Через 5 годин вода дістане критичного рівня. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечну територію. Підйом води може бути досить високим і створювати техногенну таку ситуацію надзвичайну. Вони намагаються збільшити площу водної поверхні, щоб українські сили оборони не вдалися до форсування. Все це результат послідовних ударів по Каховской гидроэлектростанции. Дело в том, что украинские войска наносили эти удары в течение уже длительного периода времени. И в данный момент выезжаем в Николаев. Вот, так как ситуация обостряется, там и обстрелы чаще начались, и, грубо говоря, начали топить. Вот так тоже опасно, еще и собака. А куда ее бросить? Я не могу ее бросить.